vez da escola e ela chamava Galmer. Tá ele de Roma, se critica, e chama e vai o tirassuco, esse mercadinho de cheguei. Сьогодні програма «На часі ранок» розпочинає спецпроект музичний, фестивальний та емоційний «Схід рок щоденники». Ми покажемо вам усі три дні наймасштабнішого фестивалю Слобожанщини «Схід рок». Виступи музичних колективів, наметове містечко та палкі емоції шанувальників. Ви повинні це побачити і почути. Сьогодні для вас працюватиму я, Христина Бондаренко, тож поїхали! Цього року до фестивалю додали кілька фішок. Перша – музичний марафон розтягнули на три дні. За цей час на сцені зіграють більше 20 гуртів. А ще «Схід рок» із новим візуальним символом. Друзі, починаю вас знайомити із шостим фестивалем «Схід рок» із символу цього івенту. Якщо ви помічали, то на кожному з афіш у кутку визирає маленьке качення. Сьогодні ось воно, більш масштабніше, як на мене, цього року це одна із найкреативніших фотозон. Качка об'єднує, мотивує, вражає та дивує. Слідуй за качкою та будь у центрі всіх подій «Схід року». На території фестивалю традиційно функціонує безкоштовне наметове містечко. Табір знаходиться у дендропарку «Нескучне», сама назва якого дає зрозуміти, що сумувати тут не доведеться. Річка, намети, свіже повітря та мала сцена – романтика. Вперше на «Схід року» дуже класно. Умови найкраще, мені здається, в кемпінгу. Враження супер, класно, круто. Чекаю вечора, щоб відірватися в круглому дворі в «Схід рок». Умови проживання створює кожна людина для себе, тому кожен знає, куди він їде і розраховує тільки на себе. Тому якщо ти хочеш з собою трішки комфорту, ти його привезеш з собою. А ми хочемо просто відпочити від міської метушні і просто відірватися під драйвову і улюблену музику, тому нам умови – це в останню чергу, що нас хвилює. Згадали, як ставити палатки. А так дуже подобається. Навірно, група, що зараз виступає, це пісні, які ми всі з дитинства знаємо і виросли на них. А тим часом на малій сцені доводять, що тут можна відриватися не гірше, ніж на великий полтавський гурт «Царство Шута». Це український триб'ют-проєкт, який був заснований для того, аби навіть після розпаду гурту «Король і Шут» шанувальники їхньої творчості могли чути улюблені пісні наживо. Як взагалі давно ви є шанувальником взагалі гурту «Король і Шут»? Чесно, не, относительно недавно, з 2012 года, буквально 6 лет. Вот. У меня знакомый был, короче, телефон, там флешка была, и там все набито было «Король и Шут». Тогда, когда на работе работал, на ночной смене, я просто взял там, говорю, слушай, дай послушай, ну давай. И все, я влюбился в эту группу действительно навсегда. Виступ у якому місці, можливо, запам'ятався найбільше? Можливо, десь такі гастролі були, емоційні? Только что было это выступление, которое сделал. Вперше взагалі на «Схід рок»? На «Схід рок»? Да, да. Первый раз. Ну давайте селфи. Давайте. Не убили. Як така витончена дівчина опинилася у рядах таких брутальних хлопців? Ой, та звичайно. Познайомились через інтернет, запросили на репетицію, прийшла, сподобалась. Ось і граю, і мені сподобалось дуже. Хоча стиль незвичний, я раніше тільки слухала рок-музику, але грати і на скрипці ніколи. Я взагалі-то грала класику. Наскільки важко було з класичної манери переключитися у таку незвичну для вас, можливо? Взагалі-то не важко, тому що класика – це ж є основа музики. Тому коли ти вмієш грати класику, ти вмієш грати практично усе. У круглому дворі уже